Для цього 3 липня знову над нашим містом замайорив прапор України. З цим прапором виходили містяни вже в окупованому місті 17 квітня. І та підозра, яку висувають Петру Олексійовичу за державну зраду, це підозра всім тим людям, які виходили 17 квітня під літак на акцію «Україна – єдина країна». Хочу пригадати ті часи, коли місто було в скрутному становищі. На нашій Краматорській ТЕЦ взимку 14 на 15 рік взагалі закінчилось паливо. Хочу нагадати ті часи, коли була відключена Слов'янська ТЕЦ. Ми почали покуповувати українські вугілля в українських шахтах, у підприємств, які зареєстровані в Україні. Потім почалась акція, так звана акція «Торговля на крові». Виставили редути, і потім взагалі зупинилась Слов'янська ТЕЦ, яка давала струм для Північної Донеччини. Я пам'ятаю, що нам говорили, що це дуже для держави буде, ми втратимо 1% від внутрішнього валового продукту. Так і здійснилося. Держава втратила 2 мільярди гривень. Я пам'ятаю, коли шахтарі з окупованих територій і працівники Алчевського медкомбінату приїжджали в місто Краматорськ на банкомати, де стояли десятками автобуси. І потім ці шахтарі знімали кошти і переходили в українські, в наші магазини, для того, щоб ці гроші потратити в наших українських магазинах. Що далі відбулося? Далі ми втратили можливість купувати українське вугілля і постачати український метал до Європи, до Америки на експорт. І тому зараз Петро Олексійович висуває такі несумісні з здоровим глуздом винувачення, що він був спонсором терористів. Ну, по-перше, він звільнив під керівництвом його головного командування, наша армія, наші військові, наші добровольці звільнили 2/3 Донеччини та Луганщини. Я, як громадянин, який перебував під окупацією, розумію, що українці повинні стати на захист свого гетьмана Петра Олексія Порошенка. І з самого початку скажу, що з міста Краматорська в неділю будуть виїжджати автобуси на зустріч в аеропорт Жуляни. Якщо є бажаючі, мої телефони, телефони нашої партії є усіх на всіх соціальних сторінках, у Фейсбуці, в Інстаграмі, запрошую. Не тільки партійці, не тільки порохоботи, а й україноботи, це головне. Ми вас чекаємо. До зустрічі о 8 ранку, якщо у кого є можливість самостійно добратися до Києва, аеропорт Жуляни, о 8 ранку зустрічаємо нашого гетьмана. Пиши номер телефону. Мій номер телефону запишіть, будь ласка, 050-229-07-55. Автобус буде від'їжджати від літака 17:00. Прошу попередньо повідомити мені в особистих повідомленнях. Володимир Олександрович, якщо у вас є бажання, я думаю, що воно є. Коли я чув такий вислів, що як казав Геббельс, що щоб повірили у брехню, вона повинна бути чудовищною. Я думав, ну як же так можна? А ось я бачу зараз, сьогодні, щоб повірити, що Порошенка ну, поганий, щоб його дискредитувати, щоб його засудити, треба що сказати? Що він державний зрадник. Тобто це чудовищна брехня. Я точно знаю, хто звільнив
моє місто Краматорськ? Під чим керуванням? Під чим керівництвом? Бо якщо головнокомандуючий дає команду відходити, то війська, військові відходять зовсім недавно з лінії розмежування. А якщо головнокомандуючий дає команду наступати, то наступають і звільняють Краматорськ. Насправді для мене звільнення Краматорська – це було чудо. Це було чудо. І це чудо для мене на все життя разом з прізвищем і з постаттю Порошенка. Звісно, не один Порошенко це робить, але під його головнокомандуючим. Звісно, це наші доблесні воїни-герої. Звісно, це волонтери. І я в тому числі маленький такий. Але впереді хто йде? Впереди йшов Порошенко. Я це пам'ятаю. І я у понеділок буду там. Не лише за Порошенка, я буду в першу чергу за себе. За свободу України, а Порошенко разом зі мною захищає на сьогодні свободу України. Я ось про що? Про це хочу сказати. На жаль, вороги України все роблять для того, щоб споплюжити це святе слово «свобода». І вони кажуть, а свободу на хліб не намажеш. Дійсно, для раба свободу на хліб не намажеш, йому треба, щоб щось мазати. Ну тепер ви можете мазати величезні тарифи, величезні ціни зростаючі. Можете талони на життя, бо одно за одним іде. Ви навіть не розумієте, що свобода йде попереду добробуту. Вибачаюсь, це я звертаюся до тих, які кажуть, свободу на хліб не намажеш. На жаль, вони є. Не поодинокі біля мене. І коли ви свободу міняєте на хліб, то у вас не буде ні хліба і ні свободи. Я ось про це що хочу сказати. І ще одну маленьку ремарку я хочу сказати. Я безпосередньо знаю, що таке вугілля з Південно-Африканської Республіки. І тут Порошенко звинувачують, що він припинив його закупівлю чи щось. Я точно знаю, що до нашого підприємства зверталися, і ми робили спеціальні пальники, спеціально такі потужні, щоб хоч якось воно горіло, бо воно не горіло. І наш головний конструктор возив ці пальники на Зміївську ТЕС, і щоб якось воно горіло, це було не вугілля, це була земля якась трошки чорна. Оце я точно знаю. Я знаю, що воно було дорожче, ніж ті, що ми могли купувати на українських шахтах. Так, вони були вже на тимчасово окупованій території, але юридично це були українські шахти. І коли шахтарі приїжджали сюди, отут, отримувати і зарплатню, і вони бачили, що на Україні краще. А коли їх отрізали, оці торговлі на крові, це великий злочин був, який сотворив руками Семенченка, Парасюка і Соболєва. І гроша їм дав. Це так чи інакше зіграло на руки Путін. То потім, куди ті шахтарі пішли після того, як позакривали шахту? Вони пішли воювати проти України. Не кажу, що всі, але багато. Ось що зробили. І потім ми ці ж вугілля почали купувати тільки, яке вивезено в Росію, полтора рази дорожче, і вони сюди прийшли. О, молодці! О, молодці! Як же ж так можна?